Мої вітання. Це понеділок, це тема дня, і в студії для вас працюю я, Іванка Федів. Подорожі автобусом. Хто відповідає за безпеку? Сьогодні говоримо про це упродовж всього ефіру. Для початку інформація. 17 серпня у Польщі між містами Перемишль і Санок автобус із українцями, який виїхав зі Львова, потрапив у ДТП. Як наслідок аварії, троє людей загинуло та 51 людину госпіталізовано. 9 з них поранені отримали серйозні травми. Всього в автобусі, що віз туристів зі Львова до Австрії і прямував до прикордонного переходу зі Словаччиною, перебувало 54 людини. Постраждалі госпіталізовані в лікарнях міст Перемишль та Санок. Інші громадяни розміщені в місцевих школах та хостелах. За попередніми висновками прокуратури, водій українського автобуса, який потрапив у ДТП в Польщі, перевищив швидкість. Про це повідомляє польське радіо. Тож про безпеку автобусних перевезень сьогодні ми будемо говорити продовж ефіру. У нас прямий ефір, телефон прямого ефіру 298-71-91. Телефонуйте та ставте свої запитання нашим гостям. У нашій студії Тарас Крупа, власник туристичної фірми. Також впродовж ефіру до нас приєднається Богдан Янків. Юрій, Тарас, вітаю. Доброго дня. Перед тим, як почнемо розмову, давайте переглянемо відео сержант мого колеги Ярослава Сиваківського. Аварія трапилася на Сапантині в районі Лещава-Дольний, поблизу Перемишля. За словами очевидиці подій, яка їхала у цьому автобусі Тетяни Яремків, у тому, що автобус злетів у прірву, винен водій. Він їхав на швидкості, він бачив знаки, були знаки. Він не збавив швидкість, він навіть не збирався повертатися. Розумієте, він їхав просто прямо. А там був дуже крутий поворот. Треба було різко звертати. А щоб різко звернути, треба було їхати на відповідній швидкості і розуміти, що там є дуже різкий поворот. Він їхав просто прямо вопри. Головне, що водію, який віз той автобус, йому нічого, в нього навіть царапини нема. А подивіться, що робилося з тим автобусом з людьми. Як так можна? Як можна висилати людей, які взагалі не орієнтуються, куди вони їдуть? Ми з машини, половина людей повилітали, він скотився, перевернувся і впав. І впав, притиснув моїй дочці ногу. Забрали її в іншу лікарню, я не знаю, де вона. Я залишилася із внуками. Коло мене вон троє внуків лежать, вони перестрашені. Сказали, що вже не сядуть ні в яку машину. Польські рятувальники прибули на місце вже через 6 хвилин після отримання виклику о 22:16. Поїхав на місце аварії і генеральний консул України в Любліні Василь Павлюк. У телефонному коментарі журналістам новин він повідомив, що поліція наразі не розголошує імен людей, які загинули. Згодом він зазначив, що загиблий чоловік з Тернопільщини, а жінки – мешканки Києва. Троє загинуло, троє, дві жінки, один мужчина. Щоб особисті дані давати, поліція не дає, тому що тільки офіційний запит ми вже зробили. Будемо знати їхні прізвища, хто вони, що вони, поки що ми не маємо. Водії зараз поліції, їх допитує поліція, водіям нічого не сталося. Ну, така попередня інформація. Працюють наші консули, і почесний консул Олег Бачик з Перемишля, консул Артем Валах. Поїздку туристам організовувала компанія «Акорд Тур», повідомила в коментарі очевидиця аварії та пасажира автобуса Тетяна Яремків. Коментувати події працівники цієї фірми журналістам новин відмовилися. Згідно з останньою інформацією, яку повідомив генеральний консул Василь Павлюк, тільки один дорослий та одна дитина потребують детального обстеження. Всіх інших лікарів відпускають після огляду. Українських туристів госпіталізували в медзаклади Перемишля, Ярослава, Леска, Санок, Узжики, Дольної та Бжозову. Ми робимо усе можливе, намагаємося допомогти також і психологічно людям тут, у шпиталі Перемишля. Тим понад 20 пацієнтам, які перебувають у нас, ми надамо і медичну допомогу. Водії автобуса зараз перебувають у поліції, ведеться розслідування. Польська прокуратура відкрила кримінальне провадження. Усім, хто лише до нас приєднався, нагадую, що говоримо про подорожі автобусом, хто відповідає за безпеку. І у нас у студії Тарас Крупа, власник туристичної фірми. Тарас, за якими критеріями підбирають водіїв автобусів, які вирушають у тур? Ви знаєте, тут важко відповісти на це питання, так як туроператор, організовуючи, наприклад, будь-який екскурсійний тур, він звертається до компанії-перевізника. І, на жаль, прослідкувати компетентність тої особи водія, ну хіба що вже були виїзди і безпосередньо туроператор, організатор туристичної поїздки знає цього водія і вони вже напрацювали свою певну схему роботи.
але перевірити до туру, хто буде їхати, так як організація туру – це багатофакторна підготовка до будь-якого туру, навіть короткого двохденного туру, це є маса організаційних питань. Починаючи від обдзвону туристів, щоб всі прибули на посадку, закінчуючи навіть тим, чи є всі необхідні документи в водія на право керування техпаспорт, права, так як досить недавно був такий прецедент, що водій просто-напросто не взяв техпаспорт і права, і простояли на кордоні додатковий час, аби підвести ті документи. Чи повинна турфірма, туроператор, який відправляє автобуси з туристами, підписувати договір із перевізником, яким безпосередньо користується навіть, чи автобусом, чи послугами водія-перевізника? Насправді, оператор має всі заключені договори з перевізником, так як на кожен тур, і якщо це є тур систематичний, а він підписує на кожен, тобто є ж графік виїздів, і так як тур організовується завчасно, готелі бронюються завчасно, відповідно, і організовується та шкала виїздів, щоб не було таких прецедентів, що дата туру має бути виїзд, а автобус, наприклад, нема домовленого автобусу. Тобто це 100% відповідь, це є. Підписують договір з не з самим перевізником, не з самим водієм, а з організацією перевізника, який має в своєму штабі автобуси в будь-якого її ємкості, які відповідають Єврокласу, наприклад. Тарасе, чи має право турист, який вирушає у тур, запитувати у туроператора, чи має досвід водій, чи був він у схожому турі? Адже інколи водій може їхати в цей тур вперше. Дорога для нього може бути новою. Я можу сказати хіба таку сталу відповідь. Якщо б це турист запитав в туристичного оператора, чи є досвід водія. А насправді водій, маючи відповідні документи для здійснення пасажирських перевезень, він має відкриту категорію відповідно в своїх правах. Відповідно, він вже по факту він має здійснювати. А чи він вже був? Наприклад, в тих турах чи не був, так як при екскурсійних турах здійснюється проїзд, якщо короткотривалі одноденні тури може здійснювати, наприклад, проїзд один водій, то переважно дають в пару більш досвідченішого, який знає дорогу, який знає маршрут, який не зблудить, бо навпаки подекуди GPS, який і навіть карти можуть, як кажуть, ввести в оману водіїв і довго кружляти, аби добратися до пункту призначення. До нас приєднався Богдан Янків, це юрист. Богдане, вітаю. Богдане, ви знаєте, так, інформаційний привід, чому ми зібрали тут в студії. За якими критеріями із юридичної точки зору турист повинен обирати тур, щоб бути захищеним? Взагалі, ситуація в законодавстві України виглядає наступним чином. Туристи, напевно, ми говоримо в контексті внутрішніх туристичних перевезень чи міжнародних? Що на внутрішні, що на міжнародні перевезення компаніям видаються дозволи спеціальні. Для того, щоб дозвіл отримати, водій повинен мати досвід роботи, повинен бути належним чином технічно справний автобус в оренді або власності, і можна отримати ліцензію на внутрішні перевезення. Щодо міжнародних перевезень, потрібно так само належним чином оформлений автомобіль в технічному стані справному. Так само водій повинен мати досвід роботи, але крім того, їздити на внутрішній ліцензії щодо внутрішнього перевезення 2 роки. Після того тільки видадуть ліцензію на здійснення міжнародних перевезень. Тобто фактично тут є такий превентивний захід з боку держави щодо видання ліцензії. Тобто якщо ліцензію не видадуть, відповідно, перевезення здійснюватись не можуть. В першу чергу, людина, яка замовляє тур, може запитатися, чи є ліцензія відповідного перевізника. По внутрішніх ліцензіях, коли здійснюється перевезення, така може бути часто відсутня, і поліція, в принципі, наша не перевіряє здебільшого під час зупинки за кордоном. Якщо дійсно поліція зупиняє, то така ліцензія буде обов'язково перевірятися в випадку її наявності або відсутності. Якщо вона відсутня, то будуть серйозні штрафи. Тому за кордон з таким не поїдуть. Внутрішні перевезення часто з тим люблять грішити. Повернемося до дорожньо-транспортної пригоди. Так, у нас є відео, надане нашими польськими колегами, зараз маємо можливість його побачити. Тарасе,
говорять, що і пишуть усі засоби масової інформації, західна та українська правда, про те, що водій та інші перевищив швидкість. Так? Він їхав у місті, в якому треба їхати 30 км за годину, 70, і їхав не по маршруту. Наскільки це можливо? Наскільки водій може з'їхати із маршруту, туристично прокладеного наперед і прорахованого? Я вже також ознайомився з даними цієї дорожньо-транспортної пригоди, і насправді вона звучить дуже сумною. І це насправді глибоке співчуття жертвам, які постраждали, і всім туристам, які пережили цей великий стрес. Дорожньо-транспортна пригода сталася на такому відрізку дороги, яка навіть в денну суху дорогу з практично 100% видимістю є складною для навіть легкового автомобіля. Тобто, по ідеї, їдучи по дорозі гірській з високими перепадами, так як це є гори і високі перепади висот, тут вже інтуїтивно водій повинен був збавити швидкість і їхати не так, як попередньо за попередню інформацію, довгий час автобус простояв на одному і на другому кордоні, а не наганяючи маршрут. Лише на одному, адже вони їхали в Перемишль, і Перемишль тільки стояли в кордоні, напевно, Краківець. Так? Власне, так. І переїхав через кордон, через Новоущики Дольні, і їхав від Саноку до Перемишля. Але насправді змінювати маршрут тут двояке питання. Так як, наприклад, якщо б вони простояли довший час на кордоні, програма би змістилася на певну кількість годин, яка би не унеможливила, наприклад, продовження наступних днів екскурсії. Вони би, наприклад, не встигнули на поселення в готель, не було б проведення тих екскурсій, які були заплановані попередньо. Відповідно, з сторони туристів було б зауваження, чому ми, наприклад, втрачаємо наші дні в тих турах, як правило, не отримуючи тих екскурсій, яких вони, власне, замовили попередньо, вимагаючи компенсацію. Тут важко сказати, чи було погодження, наприклад, водія з керівником групи, чи було погодження керівника групи з безпосередньо туроператором, що вони їдуть на такому відрізку дороги, заїжджають через такий кордон і перетинають той чи інший кордон і з'їдуть за наданим маршрутом. А чи може водій, група і туроператор змінювати маршрут з погодженням? Чи все ж таки він повинен курсувати за тим маршрутом, який попередньо прописаний, з яким туристи ознайомлені? Якщо, наприклад, стаються в такі форс-мажорні обставини, наприклад, унеможливлення проїзду там дорожньо-транспортного відрізку дороги, який унеможливлює проїзд, відповідно, автобус може змінювати свій маршрут, але тим самим повідомляючи і туристів, щоб туристи знали, що взагалі відбувається. Богдане, на кому тоді відповідальність, якщо маршрут змінено і трапилася дорожньо-транспортна пригода, яка трапилася у цьому випадку? Чи навіть автобус міг поламатися, чи комусь хтось захворіти в дорозі? Тоді на кому відповідальність? В даному випадку взагалі потрібно розуміти те, що маршрут може бути не зафіксований чітко, можуть бути лише контрольні точки, де повинен автобус прибути. І здебільшого з нерегулярними рейсами так і відбувається. Тобто є тільки точки, де є зупинка, кінцева мета і якісь проміжні, наприклад, там, зміна водіїв і так далі. Тобто в даному випадку, коли в такій ситуації міняється трішки маршрут, проте ті точки основні не міняються, відповідальність так само залишається на перевізнику, як і, в принципі, при зміні маршруту. Тобто, в будь-якому випадку за свої дії відповідальність несе перевізник. Тарасе, а як ці маршрути прокладають? Це для початку їх роблять тестовими, так? Тобто, тур прописується, відповідно, певні люди туди їдуть, шукають там кращу дорогу, якіснішу, так? Це ж не просто собі маршрут вигадали. Звичайно, не просто сіли і поїхали. Це більше буде як просто. Це є, власне, різні поняття. Це організована група. Тобто проробляється маршрут, кожен відрізок враховується. Коли поселення, враховується також час максимальний час затримки на митниці. Так як, наприклад, ні туристи, ні водії автобусів, ні туроператор не може врахувати, скільки часу
скільки часу він автобус простоїть на кордоні. Так як в нас митниці не є настільки, не працюють на 100% для того, щоб аби туристи могли безперешкодно і швидко проходити контроль, а з змінними смугами, де легкові автомобілі перешкоджають руху великих автобусів, тим самим затримуючи проходження того самого паспорту, того самого контролю. Відповідно, туроператор все прораховує і попередньо, звичайно, їде в організована група, яка їде, тобто це є в працівники, ну, це різні випадки можуть бути. Чи це працівники, чи це є тестові туристи, чи це є просто-напросто перший тур, який є новий, їде. Але вже кожен тур організовується на базі попереднього туру. Наприклад, якщо це був перший тур Львів-Краків-Прага, то вже потім доставляється Львів-Крака-Прага-Відень. Відповідно, вже цей маршрут є напрацьований, і він є легкий для тих водіїв, які їдуть. Вони знають, а будь-яке зміщення, так як водій автобуса сказав, що він перший раз їде цією дорогою, а він не побачив знаку обмеження 30, хоча там можна було цілком ймовірно зрозуміти, що треба їхати повільніше, навіть без знаку, що дає змогу зменшити швидкість завчасно, не чекаючи того стрімкого повороту. І друге, напевно, додам, що попередньо тур складається завчасно, ніж коли, тобто не за день до виїзду. Панове, маємо телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Доброго вечора. Алло. Так. Добрий вечір. Марія, львів'янка. 11 серпня мої родичі прямували через Польщу, Німеччину до Амстердаму. З терміналу відправлялися автобуси в районі Руської Рясної. І троє пасажирів спізнилися. Вони спізнилися тільки на 3 хвилини. Але впродовж 10 хвилин керівник групи розмовляла по мобільному телефону. І всі автобуси поїхали, а цей автобус залишився стояти на стоянці. Потім водій пішов міняти валюту. Автобус далі стояв. І в кінцевому результаті ми втратили 8 годин. Чи є якась можливість покарати керівника групи за те, що вона... Це ж можна взяти оператора і подивитися, що як він мав відправитись 8.30, а він відправився 8.45. І підтвердити, інші пасажири можуть, що вона стояла і біля автобуса тупо говорила по телефону. Дякуємо за дзвіночок. Ну, напевно, відповіддю пані, яка телефонувала, може бути, якщо вона має скарги стосовно роботи керівника групи, стосовно взагалі проведення туру, писати письмову скаргу безпосередньо туристичному оператору, бо, можливо, навіть і туристичний оператор не знає про складену ситуацію, і хто б, і влаштувавши службову перевірку, вияснити деталі. Так як туристи бронюють тури через туристичні агентства, наприклад, туристичний оператор «Акорд», який став, власне, епіцентром, точкою в цьому ефірі, звертатися до туристичних агентств з копією даної скарги, і щоб туристичне агентство також писало на «Акорд» для компенсації, можливо, якоїсь. Богдане, чи наскільки реально отримати компенсацію? І чи варто звертатися за послугами до юриста, до адвоката, щоб відстояти свою правду у таких випадках? Ну, в даному випадку, якщо затримка була в межах 15 хвилин, наскільки я правильно почув нашого глядача, скоріш за все, в договорі, який підписаний між туристом і слухачем, не зазначена чітка дата відправлення, наприклад, там 8 година, а завжди є люфт, тобто там плюс-мінус година, завжди записано, що в зв'язку з якимись обставинами рейс може затриматися там від години до півтори години, до прикладу, відправка. І в більшості випадків, я думаю, таке положення туроператори застосовують в своїх договорах. Відповідно, на незначну затримку шансів отримати якусь компенсацію фактично немає. Якщо затримка значна, тут знову ж таки потрібно оцінити комерційну доцільність справи. Тобто, фактично, якщо людина там дійсно затрималась там на день, на два, відповідно, через то в неї були значні матеріальні втрати, якщо вона це може довести, то, звичайно, що варто звертатися спочатку в досудовому порядку, шляхом пред'явлення претензії, як вже сказав мій колега, в випадку, коли досудове регулювання не вдасться, то, звичайно, що можна звертатися в суд і відстоювати свої права. Повернімося до ситуації неприємної, яка трапилася щодо страхівки. Так? У яких випадках страхівка
складена на групу, тому що у туристичних автобусах так страхівку роблять загальною. Страхівка повністю покриває лікування. Ну, звичайно, страхування безпосередньо виписує туристичний оператор. Так, це є групове страхування. І туристи, і воно називається страхування туристів з виїздом за кордон, воно покриває, в принципі, всі можливі випадки, які стаються з туристами. Так як туроператор не дозволяє собі економити на таких речах, як страхування, бо воно не є настільки дороге для того, щоб на ньому економити. І амбулаторно, і тих туристів, які зараз є за кордоном, страхова повинна покривати. Я не знаю деталей, яку страхову компанію застосували при цьому рейсі, тому не можу 100% ствердно сказати, що їм забезпечено в амбулаторне лікування і в подальшому там роботи зі спеціалістами, можливо, бо є потреба в таких спеціалістах, але повинно покривати, в 99% повинно покривати. Богдане, у цьому випадку хто винен? От ви як юрист? Ну, знаєте, вину повинно встановити слідство, яке буде проводити всі слідчі дії необхідні, і буде встановлений винний в кінці кінців. Але в першу чергу, що я хочу зазначити, що я був представником потерпілих в ідентичній ситуації, яка трапилась 2 чи 3 роки тому. І ситуація така, що, в принципі, потерпілі отримали страхове відшкодування в розмірі від 5 до 30 тисяч євро. Проте лікування вони здійснювали за свій кошт, якщо там потрібно лікування, якщо там вже потрібен, умовно, похорон, то теж за свій кошт, збирали чеки, формували справу і так далі. Тобто це вже постфактум, коли все відбулося, ведення справи і так далі, поки слідство встановить винного, про те, що ви запитували, тільки тоді потерпілі особи зможуть отримати страхове відшкодування. А на це зазвичай йде від півроку до 2 років. Зазначу, що це не єдина дорожньо-транспортна пригода за участю автобуса, яка трапилася на Львівщині. 19 серпня у селі Підгороднє біля Золочева нетверезий 34-річний водій автомобіля «Мерседес» виїхав на зустрічну смугу, де в'їхав у рейсовий автобус «Херсон-Варшава». Там було 44 пасажири. Перевірка на алкотестері показала, що міст алкоголю в крові водія становив 2,6 проміле, у 13 разів вище норми. Внаслідок ДТП госпіталізували водія та 39-річного пасажира легковика, а також мешканку Криму. Пасажири автобуса не постраждали та від госпіталізації відмовилися. У підсумку хотілося б поговорити про те, як застрахувати себе. На що потрібно звертати увагу, коли збираєшся подорожувати автобусом? Найперше хочу сказати, що туристи, перш за все, мають слідкувати за своєю безпекою. Так як будь-яка поїздка за кордон – це є зона підвищеної небезпеки. І, як бачимо в сюжеті, що навіть перебування в автобусі також може привести до таких наслідків. А в автобусі є паски безпеки. Тобто, якщо тих пасків безпеки немає, то потрібно звернути увагу всій групі, керівникові групи, і відмовитися від надання послуг такого автобуса, в якій відсутні паски безпеки. Чи не працюють? Якщо не працюють, то щоб ті паски безпеки відремонтували, і тоді автобус рушив, за наданим маршрутом і подорожував далі, і щоб всі туристи повернулися щасливими. Богдане, із юридичної складової, на які документи звертати увагу? Як читати? Адже це треба уважно вичитувати. Ну, в даному випадку, в першу чергу, треба звернути на 2 ключових документи. Це договір туристичного обслуговування, який ви підписуєте з туроператором чи з турагентством. Звернути увагу на розділ «Відповідальність сторін». Що буде в випадку затримки, що буде в випадку аварії, що буде в випадку ненадання послуг. Подивитися, чи є можливість, до прикладу, відмовитися від поїздки, якщо не дотримані, ви реально бачите в автобусі якісь правила безпеки не дотримані, чи ви можете в ту саму секунду відмовитися від поїздки і отримати компенсацію за те. В другу чергу потрібно звернути, на яку суму застрахована відповідальність, відповідно, в даному автобусі, в випадку настання дорожньо-транспортної пригоди любого характеру. Тому це, напевно, 2 таких ключових документи, які будуть вирішальними. Маємо телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Доброго дня вам.
Доброго. Ви знаєте, от почувши цю історію з автобусом і чому шофер перевищив швидкість, от цікаво, скільки ж які громадяни стояли в нас на кордоні. Тому що цього року саме від фірми «Акордтур» 28 червня я їхала в тур по Європі до Іспанії. Нас на кордоні витримали з 3-го дня до 12-ї ночі. І коли ми подзвонили в Київ, поскаржити, чому туристичні автобуси тримають, а буси пропускають, то от мені прийшло, до речі, відповідь, написали, що це неправда, що 24 автобуси вони пропустили за той час, хоча ми в черзі були 15-ті, з 3-ї години дня. І, можливо, тому автобус і гнав отой, що йшов на Польщу. І от зараз ми так, ну, спілкуємося із Харкова, з Дніпропетровська, з нашими, ну, разом з ким я подорожувала. І всі ми так і перезванювали, сказали, напевно, протримали на митниці дуже довго акордтур, ну, цей автобус, і тому шофер нас доганяв час, тому що за кордоном автобуси мають режим, за якими вони мають відстоюватись 9 годин, і тому, можливо, шофер і от чи це питання, що вони тримають стільки автобуси на кордоні, буде теж підніматися чи ні? Дякуємо. Так, це є проблема, перш за все, митниці і можливості, пропускні можливості автобусів через митниці, якщо говорити про Україно-Польський кордон, України і Польщі. Це є відокремлення, ну, на майбутнє хотілося б, щоб були відокремлені паси безпосередньо для туристів, які подорожують організованими групами. Бо стояти 9 годин в автобусі, це є трошки не дуже комфортно, навіть, я би сказав, неприйнятно. Тому по тій інформації, що пані, яка телефонувала, надали, що вони здійснили там пропускну здатність там до якоїсь певної кількості автобусів, ну, тут важко коментувати. Але якщо стоїть явна черга з 15 автобусів там, чи з 12 автобусів, і вони вже простояли 9 годин, то, напевно, тут державне регулювання повинно втрутитись, і держава безпосередньо втрутитись в цей процес. Якщо говорити про сам автобус, якщо водій перевищує швидкість, хто повинен його контролювати всередині автобусу? Також є така річ, як санітарні зупинки, так? Які теж займають певний відрізок часу, не передбачені, коли комусь там раптом стає в автобусі погано. Хто контролює водія? Керівник групи. Керівник групи слідкує взагалі за всім, що відбувається, і за комфортом перебування туристів в автобусі. І, тобто він є як комунікатор, він є серединка, яка спілкується із водіями, яка коригує, власне, тих водіїв. Бо так як керівник групи сидить в першому, на третьому, четвертому місці автобуса, він напряму бачить взагалі, що відбувається. І туристи звертаються з проханням, чи зробити тепліше, чи зробити холодно. Зі всіма питаннями туристи звертаються до керівника групи. Якщо туристи бачать, що водій перевищує швидкість, чи вони відчувають загрозу своєму життю, це потрібно однозначно це говорити. І в подальшому, коли після туру, щасливого закінчення того туру, туроператор надає листівки для заповнення відгуків та скарг пропозицій. Цю інформацію зазначати для того, щоб туроператор знав, який водій поступав неправильно, і, наприклад, щоб перестати працювати з таким недобросовісним перевізником. Ми мусимо завершувати. Дякую вам за розмову. Це була тема дня о 20:40. Зустрічайте мого колегу Сергія Барашевського із новинами. Завтра у цей час о 19:20 мого колегу Володимира Перерву. Теплого та спокійного вам вечора.